А зараз, як я казав, вечір контрастів, у нас починається блок сольних виконавців. Ось. Передача «Свята тут» ми одночі робили, завітали у гості до білоруського бітбоксу. Ось. І зараз я просто з радістю запрошаю Арсеній, коли ласка, заходь. Заходь до нас. Вибирай собі мікрофон по росту, по густу. Давай, так. Ось. І, а хто відає, що таке бітбокс, сябри? Хто-небудь відає, ось, серед вас, що таке бітбокс? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім. Вісім чоловік, так, відає, що таке бітбокс. Ну, я думаю, для остатніх це буде такий приємний сюрприз. Здравствуйте, меня зовут Арсений, творческий псевдоним Шейн. Я являюсь основателем белорусского битбокс-объединения. Сейчас познакомлю вас немного с белорусским битбоксом. Поехали. Mm-hmm.